24 години у сталкері Поклик Прип'яті з оновленим графоном. Привіт, ти на каналі Бешкет, а це знову рубрика, де за 24 години я маю пройти гру повністю. При цьому виконати всі додаткові квести, знайти різну унікальну зброю та броню. А також самі рідкісні артефакти. Водночас не забуваємо про всю красу Чорнобильської зони. В будь-якому разі, якщо ти новачок, то підпишись прямо зараз на мій канал, адже я стараюсь лише для тебе. Почнемо. Так як гра для нас давно не новинка, дуже давно, я, звісно ж, вибираю самий складний режим. В цій серії ми будемо грати за агента СБУ на прізвисько майор Дегтярьов. Він був колишнім сталкером, тому досвід виживання у зоні в нього вже присутній. Завдання наше буде не з легких – з'ясувати, чому провалилася одна з найбільших військових операцій у цій небезпечній місцевості, і до того ж знайти місця падіння гелікоптерів. Коротше, поблукати потрібно буде по всій зоні. На початку нам видали звичайне спорядження сталкера, аби ми спокійно змогли влитися в сталкерську романтику, при цьому не видати себе і свої справжні цілі. Перше, що нам потрібно, це дістатися основного табору місцевих, який знаходився на старому садні під назвою Скадовськ. Дорогою я вже встиг познайомитися з навколишньою фауною. Це були сліпі собаки. І здавалося нічого складного, але вони, коли у зграї, то краще берегти свої булочки. На самій вже базі була купа сталкерів. І не тільки їх. Бандитів чомусь ніхто не виганяє. Тут можна і поторгувати, і взяти кілька квестів. А ще завітати до техніка на ім'я Кардан, який за пару бутилок прозорого може зробити знижку на ремонт та покращення. І поки я цей корабель досліджував, у зоні почався викид. Якщо хтось не знає, то це великий смертельно небезпечний сплеск випромінювання, під час якого ти можеш або стати зомбаком, або в кращому випадку сканати. Тому любе укриття і ти цілий та неушкоджений. Але далеко не всім так везе, як мені. Одна, який не встиг. І дехто навіть не добігає до сховку. Звісно ж, для мене це в плюс. Набрався нового луту, продав лишнє торговцю і ринувся на своє перше невеличке завдання. Це було скоріше не завдання, а послуга, так як дістатися до одного з розбитих гелікоптерів було непросто, і я попросив одного сталкера на ім'я Ной провести мене туди. Він трохи прибацаний, проте діло своє знає. Крізь купу аномальних утворень я пробираюсь до телепорту. А тут уже і сам гелікоптер. Цей апарат було уражено якимось електричним струмом, і через це сталася аварія. А також наш герой знайшов мапу з позначками евакуації, де, скоріш за все, я зміг би знайти там військових. В цей же момент нам дали місію перевірити ті точки. Поруч цього гелікоптера мені таки вдалося знайти кілька трупів його. І тих, хто ними ласував. Інформації ніякої не було, тільки хабаром поділились. Після цього я спустився вниз прямісінько в аномальне поле, де окрім літаючого вогню, були ясна річ ці прекрасні утворення. І за допомогою стародавнього детектору мені навіть вдалося дістати пару артефактів, які були із термозахистом та трохи радіоактивними. Непоганий початок, і я навіть не відкинувся. Далі моя сталкерська тропинка привела на ще одну місцину з артефактом. І вже згодом я повернувся на Скадовськ, де зміг продати весь нажитий лут, поремонтуватись і взятися за ще одне завдання. Справа небезпечна, потрібно знайти лігвище кровососів та, скоріш за все, знищити його. До речі, одна із точок евакуації була саме тут, на цьому судні. Я запитався в бармена на ім'я Борода на рахунок цього, та він сказав, що військових тут точно не бачили. Потім я піднявся на верхній ярус цієї бази, де зустрів спритника. Саме цей негідник, який у всіх частинах сталкера зустрічається. Тут він займався продажем різного екіпірування на замовлення, тобто саме унікальне та екзотичне тільки в нього. Далі подумав, що поки ніч не наступила, зганяти швиденько по допоміжному завданню. Місцина була неподалік, де я також зміг дістати звідси арт. І цього разу медуза. Саме вона може виводити з організму радіацію. Класно, дякую, доволі вчасно. А сам квест полягав в тому, аби дістати з цієї локації один невідомий об'єкт, який сильно привертав увагу до себе, і занести бармена на Скадовськ. Та видно, не я один по нього йшов. Мене вирішили стопанути місцеві шахраї, і в 3 на 1 я, звісно, спорити не мав змоги. Давай артефакт, недомку. Та тільки віддавши цей артефакт, я відразу побіг за цим крадієм. Та зміг забирати придане назад. Приніс, отримав гроші, а також координати якоїсь схованки. Та лізти в якусь рань по горілку з батоном не дуже хотілось. Я вирішив замовити дещо невідомого спритника і рухатися далі на дослідження локації. Мене зацікавила одна аномалія, яку угледів ще прямо зі Скадовську.
Це було якесь вогняне поле. Діставши один арт, я замітив, що тут також перебували сталкери. Один з них потрапив у халепу, і, врятувавши його, видали мені новіший детектор для артефактів, Дякую, друзяко. який уловив відразу новий камінчик тут. Це було мамине намисто. Як на мене, незважаючи на параметри, його можна рахувати за легендарний артефакт в цій грі. Пішов до ще одної аномалії, та за допомогою нового прибору дістаю корисний артефакт на додаткову переносиму вагу. Вернувся вже у рідний ржавий сталкерський куточок, який радісно вітає нас на вході, Видно, що тут добре ставляться до сталкерів. та ліг поспати. Наступного дня, після розминки з місцевою звіриною, вирішив піти по квесту з кровососами. Тут я був не сам. Саме цей сталкер на ім'я Глухар дав мені завдання. Видно, платити мені не дуже хочуть. Перші істоти були напрочуд легкими, але як тільки ми спустилися до підвалу, то й натрапили на саме лігвище, де було повно сплячих красунь. Я вирішив перевірити, чи зможу їх всіх винести сам, та щось переоцінив свої можливості. І завдяки швидким ногам Дегтярьова я звідти успішно звалив. Навіть мій дружбан цілий. А ще він видав нам доручення повідомити усім на Скадовську про це лігвище і знайти спосіб його знищити. Тут же неподалік, посеред болотного аномального поля, якраз гелікоптер розбитий був, якого я успішно дослідив. Нічого нового не відкрив, тому побіг на базу, так як рюкзак у мене вже розривався від щастя. Повідомив Бороді про те, що виявив недавно, а він розповів, як з цим лігвищем швидко розібратись. Та й поверхом вище у торговця Сича купую інформацію про газовий балон, якраз аби зробити кровососам отруйний дискач. Не давши просохнути техніку, я поремонтувався, продав також лишні речі торговцю і побіг по той балон. Знаходився він на цьому великому мості, та щоб його дістати, потрібно було добряче попотіти. Так як балон у сейфі, до сейфа потрібно 2 ключа, ключі розкидані десь тут неподалік, і в цю ж мить не стати жертвою аномалій. Коротше, не нудьгуватимеш. Я, між іншим, тут якісь документи знайшов, котрі можна успішно продати тому Сичу і заробити якусь певну суму. Зрештою, забираю 10-кілограмовий газ і несу цей подаруночок для кровососів. А на шляху я встиг завести нового друга. Все, мене тепер кореш є бандит. Давай волини, пацани! Степанко, хрещений батько. Виконав завдання і пішов полазити по срако роздираючих місцях на щось цікаве. Тут і знайшов якийсь труп сталкера, ну, вірніше, скелет його, де пізніше мені стане відомо, що це колишній друг техніка Кардана. Чому колишній, думаю, пояснювати не потрібно. Ще одна цікава локація з новим мутантом – Полтергейст, який з превеликою силою може тебе ошатати любим шматком гівна. Тут, до речі, був гелікоптер, де з нього мені вдалося дістати карти місцевості, які пізніше я занесу провіднику. А ще аномальне поле з таким симпатичним артефактом. На диво і сильний детектор не потрібен, аби добряче розжитися цими утвореннями. Умовив сталкера провести мене миттєво на Скадовськ, де за знищення кровососів мені пан Борода видав ще кращий детектор для артефактів. Торвелес, ти глянь. Та ще й грошей підкинув. Зрештою, таки спритник виконав нашу домовленість і приніс мені унікальний дробовик із барабанним магазином. Грошей відвалив немало, проте це того варто. Я відразу його покращив, наскільки це було мені можливим, та пішов гуляти по аномаліях. Можливо, десь і мутант попадеться для тестування зброї. І завдяки новому детектору майже в кожній аномальній зоні було по 3 артефакти. Три арта. І рідкісні, і звичайні. В печері неподалік Скадовську також арти, але з цікавого я знайшов собі новий комбінезон та ще одне КПК друга Кардана. Взагалі історія яка? Те, що вони всі разом колись добре дружили, але в них виникла суперечка, і розбіжність в своїх цілях розвела їх в різні напрямки. Та вижив тільки технік, який тепер через них і пияжить кожного дня. Далі дорога привела нашого головного героя до локації Лісопилка. Тут було повно зомбованих сталкерів. Оце прописав. Але сюди я прийшов тільки заради одного – нові інструменти для нашого Кардана, завдяки яким я зможу набагато більше покращити своє екіпірування. А рюкзак мій у цій грі дуже швидко забивався, тому майже після кожної нової вилазки приходилось повертатись на базу, аби скинути речі. І вже на Скадовську я зважився прийняти завдання від бандитів. Та тут не все так просто. І я взяв його тільки через те, щоб попередити та врятувати сталкерів, на яких якраз вони хотіли напасти. Але завдяки Дегтярьову плани бандитів обламались, і ватажок вручив непогану нагороду. Та це ще не все. В цю ж ніч Борода повідомив, що є ще одне дільце, де також потрібно допомогти сталкерам. Цього разу зірвати угоду бандитам. Виявилось, що один із долговців продавав їм зброю взамін на артефакти.
Угоду то ми перервали, але в живих залишилось небагато. Хоча головний на ім'я Спартак все ж вижив і видав частину нагороди за це. Іншу частину заберу у бармена. До речі, КПК Долговця, що торгував зброєю, можна було непогано продати сичу, але я її поки притримував собі, так як воно могло зацікавити і сам Долг, а також і групу Воля. Поки я метушився по цих завданнях, застукав нашого медика на вбивстві кількох сталкерів. Виявляється, він мав якусь рідкісну хворобу, що без людської крові йому було тяжко, і заради цього вбив чимало наших. Я думав його відразу прикінчити, але навіть руки не марав. За цей квест і те, що розкрив таємницю зникнення сталкерів, мені дали солідну нагороду і досягнення додачу. Ворог просто був серед своїх, а все на бідних кровососів скинули. Новий день, сезон грибів в аномаліях продовжується. Я ще й замітив, що на локації почали з'являтися більше зомбі. В принципі, не проти з кимось свою зброю перевірити. В більшості випадків мені просто везло, так як у аномальних полях знаходив по 3 арти. 3 артефакти! Цей детектор себе добре відпрацював. Забрав ще одну дуже класну зброю у спритника. І в цю ж мить броню замовив, щоб мати повний комплект. Проспавшись майже добу, забираю це діло. Унікальність цієї броні полягала в тому, що вона є одна на всю зону. Це було екіпірування сталкерів із чистого неба. А в цій частині, до речі, про те угрупування ні слова не чути. Звісно ж, покращив все і рушив на другорядний квест. Дорогою вирішив дістати з аномалії щось цікаве, та тільки приєднався до зони. Живим. Місія моя була дістати лут з машини, яка знаходилась на дні цієї ущелини. І я думав, проблема буде спуститися туди, але у Дегтярьова, походу, якісь свої плани були. Дегтярьов, ти просто... Забрав хабар, пробрався крізь купу снорків і на вихід. З цим завданням було не все так просто. Ящик, який я тільки що дістав, ми поділили між сталкером, який дав нам це доручення. Але він відразу наїхав на мене, нібито я вкрав його волину, яку недавно купив у спритника. І поки я допитався, чи це дійсно так, той сталкер вже звалив кудись. Насправді ствол ніхто не крав, а це просто такий місцевий шахрай обдурює новачків. Потрібно буде того мармизу віддати собачкам на сніданок. Пізніше я пішов по новому завданню, вже від торговця сича. Воно полягало в тому, аби проникнути на базу найманців і забрати звідти будь-яку цінну інформацію про їхні плани і яке в них завдання. По-тихому це не вдалося зробити, а вони ще й в екзоскелетах. Та навівши трохи шороху, я позабирав зброю, патрони та, звісно ж, інфу по квесту. І заніс сичу. Тримай. А з цього я тільки зрозумів, що в них якесь секретне завдання десь у зоні, і мають до цього ретельно підготуватись. Далі блукав темною зоною, не боячись нічого. Давай з бази якийсь анекдот. Так як екіпірування в мене вже було одне з кращих. Знову натрапив на найманців, та ці були мирні. І, віддавши батона з ковбасою, впустили у свій табір, де я знайшов нові інструменти для техніка. Опісля надумав підготуватися до нової локації під назвою Юпітер, пройтися ще раз аномаліями, котрих знаходив чимало нового. Забирав різні схованки. І в один момент почався викид, через який я мусив сховатися в цій чудовій печері, яка була із сюрпризом. Ходи звідси, мужик. Один із самих сильних мутантів прямо біля Скадовського, можливо й тому зомбованих побільшало. Проблем розібратись з контролером у мене не було, з моєю то снарягою. А я тут знайшов якісь цікаві таблетки, де написано, що можна просто посеред відкритого місця пережити викид. Я вже збирався звалювати з цієї локації, та мене зупинили місцеві мисливці на мутантів, де сталкер на ім'я Гонта попросив допомогти в знищенні, на хвилиночку, химери. Так, це та двоголова тварюка, яка пригає далі, ніж бачить. І по силі вона саме небезпечна в зоні. А на щастя, превелике щастя, вона була вже поранена. Нам її залишалося застати зненацька і добити. Виконали завдання, вернувся продати деякі речі, скинув лишнє і вже на нову локацію з провідником. Погнали. Карта називалася Юпітер через її великий завод, який знаходився тут. Привели мене в місцевий табір сталкерів, який розташувався на колишній залізничній станції Янів. Тут мешкали і група Долгу, Волі, ну і самі вільні сталкери. Звісно ж, куди без торговця та техніка. Я поспілкувався з деякими людьми, познайомився з новими і взяв кілька квестів. Один з них у сталкера на ім'я Вано. Він заборгував для бандитів невеличку суму грошей за комбінезон, а мені потрібно було лише принести цю суму їм. І типу вмовити, аби без всяких відсотків. Та підступ цьому таки якийсь відчував. Інше завдання у техніка Азота. Більше з того принеси подай. Перше це інструменти, звісно, так як у них тут крім викрутки і плоскогубців видно нічого не було. А друге це матеріали радіотехніки з якогось цементного заводу.
Також захопив невеличкий квест на знищення парочку кровососів прямо біля того заводу з матеріалами. І за допомогою волівців дістаюсь туди. Виконую спочатку одне, потім інше. Далі пішов по завданню від Вано. Тут все було доволі швидко. Ватажок хотів вибити з мене відсотки, а я хотів дуже вибити його мізки. Та ми все-таки зійшлися без його процентів. Дорогою до Янова заліз в ще одне аномальне поле, забрав 2 коштовних арта і любляче приобняв мутантів. Тепер воно може спати спокійно. А шлях мій цього разу прокладений до бункеру вчених, неподалік звідси. Охороняли їх найманці, які були не дуже привітними. Ти що тут забив? А також встиг познайомитися зі сталкерами, котрі працювали на вчених. В самому бункері я зустрів і техніка. До речі, це той самий технік з бази Чистого Неба. Навіть костюм не поміняв за весь час. А з цікавого я знайшов на кінець військового. Він був одним із пілотів розбитого гелікоптера на цій локації, якому вдалося вижити. Деталі з нього вибити не вдалося, а представлятись агентом СБУ наш Дегтярьов не поспішав. Встиг завести нового друга на ім'я Гарик, де я йому допоміг виконати контракт на артефакти для вчених. А взамін він мав знайти шлях до Прип'яті, хоча яка мені з того вигода, поки було неясно. Тепер я вже підійшов відповідно й до вчених, і їх було 2. Один Озьорський, який був скоріше асистентом, та дав мені завдання знайти те, чого скоріше не існує, а саме локацію Оаза, де по сталкерським легендам там загоюються всі можливі рани і болячки просто на місці. І по можливості я маю принести звідти якийсь доказ. А інший вчений – професор Герман. Він нам дав дійсно цікавий квест – забрати з всі аномалії якийсь незрозумілий псі-зразок. І на цьому завданні я буду не сам, а разом з цими сталкерами. І поки буду діставати щось незрозуміле, вони будуть мене охороняти. Так F5. Та як тільки я знайшов цей дивний артефакт, у нас виникла проблема. І ця проблема називалась контролер, який зміг взяти під контроль всіх сталкерів. А ці почали по мені стріляти. Аптечка! Прийшлося мати 2 життя, аби вирішити цю ситуацію. Врятував всіх сталкерів і успішно вернулись до бункеру. Нагорода була невеличкою, але професор відпускати мене не хотів, так як замітив, що я вартую більше, ніж його група сталкерів, і запропонував попрацювати на них. Перше, нічого складного – порозставляти пару сканерів у аномальних зонах, де, окрім цього, я навіть зміг артефакт забрати, хоча стільки зусиль було, аби дістати його. І поки я тут метушився, почався викид, і схованка була прямо в аномальному полі, де я зафіксував народження артефакту в себе на очах. Арт заспавниться. Також в цій будівлі випадково знайшов інструменти для техніка. Нормально. Час прийшов дослідити хоча б один гелікоптер, та дістатись його було не так легко, оминаючи велике мінне поле. Навряд чи після такого хтось живим вибрався. В цьому гвинтокрилі забираю чорний ящик із зашифрованим повідомленням. Та щоб прослухати запис, потрібно взламати це. Відповідно, несемо до техніка. І поки Азот його колупав, я взявся допомогти одному волівцю на ім'я дядько Яр. В деталі він не заглиблювався, а просто просив з ним прогулятися в невеличкому селі із зомбаками, які, між іншим, були спокійними. Ми залізли на дах одного з будинків, і тут почалось. Звідки не візьмись, у поселення заходять найманці, і нам потрібно їх ліквідувати. А з допомогою зомбаків це було швидко. Нагородою дядько не образив, а ще розповів всю ситуацію. Виявилось, що він підслухав розмову їхню про якусь лабораторію на Прип'яті, і за ним почали полювати. Я пройшовся далі локацію, де натрапив на таке місце, також із зомбаками. Знайшов лист з якимось кодом, за дверями яких я натрапив на нового мутанта. Сюрприз, вилупко. Бюрер, пухкий карлик, який міг кидати речі як полтергейст, та ще й з рук витягувати зброю. Опа. І битва з ним була нелегкою, м'яко кажучи. Але чи варте того? Я тут, в принципі, нічого цікавого не знайшов, ну, крім гранатомета. Вже в таборі сталкерів у техніка забирає той ящик з повідомленням. Там було вказано, що місце евакуації тільки одне – якась точка Б-28, котра знаходилась на Прип'яті. І тепер основна місія наша полягала, аби знайти туди шлях. І де тепер шукати того Гаріка? Провідник про це нічого не знав, втім дав нам координати, звідки можна почати пошуки. І можливо знайти якусь інформацію про це. А саме завод Юпітер. Я поки не спішив з цим, а пішов до вчених виконати пару їхніх доручень, одне з яких допомогти сталкерам у вимірах аномальних зон. Мені потрібно було лише їх охороняти. А я часу не гаяв, заліз в це болото і дістав звідти немало цікавого. Особливо самий кращий арт від радіації. На вчених працювати тільки в радість. І платять вони щедро. Вернувшись на Янів, я почув одну цікаву історію від цього баламута.
Виявляється, це створіння видає чужі заслуги та історії за свої. А саме зараз розповідав, як він допомагав вченим розставляти сканери. Я нічого з ним зробити не зміг, тому залишалося повідомити одному з групувань, аби його прибрали. Між іншим, цей сталкер насолив багатьом, особливо групі Гонти на Скадовську, де вони мали ще раніше знищити Химеру, але через цього виродка тільки її поранили, бо він забрав хабар і кинув їх. І я в моменті зміг отримати цікаве досягнення, через яке у мене тепер буде більше рідкісних товарів у торговців. Тепер я вже пішов на Юпітер. Чоловіче, ти зброю. І перше завдання, за яке я взявся, це знищення мутантів у тунелі. Один. Знову бюрер. Та вже не один, і територія для них не маленька. Стой, дай пушку. Парочка була доволі сильною. Одного я зміг якось прибрати, а інший прибрав мене. І після перезавантаження виконую цю роботу. Цікавого нічого не валялось, тому я рушив далі по квестам. Тепер потрапив на сам завод Юпітер. Завдання полягало знайти хоча б якісь документи з інформацією, як потрапити до Прип'яті. А ще мене раніше вчений Герман попросив принести одні документи звідси. Але видно, вони цікавили не тільки його. Стой! Потрапив у засідку, яку влаштували найманці. І це саме ті, що охороняли бункер вчених. Питань багато. Я пізніше по документам зрозумів, що тут знову йшлося про ту саму лабораторію на Прип'яті. Видно, у них тут всіх спільна місія. Цікаво тільки, хто замовник. І що ж саме в тій лабораторії. Далі збирав всі папірці на цьому заводі. І з цього зробив певний висновок, що під ним є якийсь підземний прохід прямо до Прип'яті. Проблема була, що він закритий, а також, що там повністю отруйний газ. І нам дали доручення поговорити чомусь з техніком про це. Можливо, він щось знає. До речі, на самому заводі був розбитий гелікоптер, який у мене останній по основному завданню. Він також уражений електричним струмом, і більше ніякої інформації. Єдине здивувало, що сама будівля була майже пустою. Мутантів тут були одиниці, а сталкерів ніяких не було. Навіть зомбованих. Дивно, так як місцина була безпечною, і базу влаштувати можна. Я в моменті тут і схрон групи стрільця знайшов, з повідомленням для привида. Тепер територія досліджена повністю, час вертатись на Янів. Я перш забрав нагороду за бюрерів, а потім віддав знайдені документи техніку на вивчення. Він повідомив, що зможе якось оживити генератор, аби відкрити вхід у тунель. Але перш за все потрібно знайти кілька людей для охорони, і в підземку самому спускатися буде безпечніше. Окрім цього, знайти костюм із замкнутою системою дихання. Так ми зможемо спокійно пройти той газ. Я поки пішов до вчених, аби теж віддати документи, та замітив, що сталкери, які на них працювали, мають нове спорядження. Вони розповіли, що тепер тісно зв'язані з наукою, і їхнє угрупування називається «Іскра». А ще видали мені немало корисних припасів, так як пам'ятають той момент, коли я їх врятував від контролера. Приємно. Професор в цьому бункері, і я повідомив про ситуацію з тими документами, а також про найманців, які мали їх охороняти. І в цю ж мить і завдання взяв знайти нову охорону для них. Я ще замітив унікальний детектор для артефактів у продажі в нього, якого без вагань купив собі. Він показує на панелі не тільки арти, а й позначає розташування аномалій поруч, що дає змогу їх успішно обходити. Дослідив ще одну цікаву локацію з цим величезним копачем кар'єрів, знайшовши вкотре схрон стрільця із запискою. І поруч цієї місцини, коли я намагався рятувати бандитів, так, я дійсно допомагав бандитам. Просто не звідки прилізло це чудо, яке лізе до всіх у мозок. Я знову намагався допомогти бандюкам, та випадково зацепив одного. Чи може не випадково? Я не хотів, пацани. Далі дістався Янова, і звіробій, який дає мені різні місії на мутантів, цього разу просить допомогти з Химерою. Це був фінальний квест у нього, а Химера вже не поранена. При тому ж я маю відслідкувати її вночі, де в неї якраз сезон відкривається. І хто, як не Дегтярьов, зможе це виконати? Підготувався ретельно до цієї справи, так як загроза серйозна. Все ж таки самий небезпечний мутант в сталкері. І вирушив на полювання. Рибка не маленька, а значить вудочка має бути серйозна. І ось воно, битва почалась. Я, по-перше, ніхрена не бачив, ПНБ не сильно допомагав, а ще й дощ цей прекрасний. По-друге, це створіння добряче наносить шкоди. Але мені або пощастило, або цей мутант був також підбитий, так як на диво швидко його нашпинатив. Є! Я вирішив не зупинятись на цьому, так як вдача на моїй стороні, і пішов виручати одного сталкера, який був у полоні в бандитів. Звали його Митяй, і завдання мені дали ще на Янові раніше. В мені заграла дипломатія і ризикнув виконати все мирним шляхом. Прийшлось, звісно, немало грошей накинути. Але все ж бандити не напали, і я успішно виконую це доручення.
де сталкери мені дали в нагороду самий кращий артефакт для ваги. А ще й отримав 2 цікавих досягнення. Перше – це друг сталкерів, де вони тепер мені будуть допомагати, якщо я втраплю у халепу. А друге більш унікальне, під назвою Дипломат, завдяки якому до мене почали ставитися краще всі нейтральні угрупування, навіть бандити. Повідомив також про знищення Химери, і тут нагорода солідна. Звіробій навіть віддав свій особистий дробовик, з вигляду звичайний чейзер, проте уроній значно більше, ніж у мого відбійника. Далі пішов по квесту від вчених. Нічого складного, просто дослідити місцевість. Та тут з якоїсь аномалії появилися трупи сталкерів. Ніби телепортнулись. З вигляду це були долгівці, і піднявши в одного з них КПК, я зрозумів, що це були одні з перших, хто створив угрупування долг, і вони потрапили у просторову аномалію, де в принципі там і залишились кінцями. Мені цей КПК дуже пригодиться, так як він може зацікавити немало людей. Потім я згадав про одного сталкера, який хотів забрати мою зброю на Скадовського, та мене чуть не випередили бандити. О, здорово. Ха. Вирішив залишити цього корча в живих, подивитися, що з ним буде далі. Він навіть пообіцяв нічого поганого не робить. А ще віддав свої речі. Походу, теж крадені. Зрештою, пішов по основному сюжету. Потрібно було переговорити з одним алкашем на ім'я Зулус, так як мене сюди направив технік. Він після кожного слова пропонував випити, і відмовитись не можна було. Та як тільки я отямився, після добрячого проспіртування, Зулус повідомив, щоб я по зоні знайшов людей для вилазки до Прип'яті і приводив до нього. А ще знайшов собі костюм захисний. Першого, кого я захопив з собою, це був Вано. Так, саме той, який заборгував бандитам за костюм. Він знову попросив гроші, так як на цей раз був винен торговцю на цій базі, за той самий костюм. Надіюсь, під час подорожі він не буде брати кредити в мутантів. Далі в бункері вчених забираю військового з собою. Прийшлось виконати одне завдання в професора, аби вони дали якийсь костюм тому бідоласі. Невдовзі почався викид. Я наважився спробувати все-таки цю таблетку від нього і успішно переживаю це. Зомбаком, здається, не став. Я не зомбі. Ха-ха. Останній, хто мені потрібен був, це колишній монолітовець на ім'я Бродяга. Спочатку він з групою попросили знайти для них прихисток від негоди та мутантів. Мені прийшлось мовити командира волі, так як вони мені більш симпатизували. І завдяки тому, що я здав сталкера, який розповідав чужі історії, мені вдалося прийняти групу Бродяги до волі і запросити піти зі мною на Прип'ять. Тепер група готова. Команда в зборі. Я наостанок ще забігаю на Скадовськ, аби продати всі раніше знайдені артефакти, які мені не потрібні. Сума була неймовірна, нулів достатньо. У торговця Сича почав здавати всі знадані КПК та документи, аби також отримати досягнення за це. Вирішив залишити 2 листа з повідомленням від групи стрільця, аби мати змогу віддати йому власноруч. Досягнення отримав, знижку заробив. Гонті в моменті повідомив про Сороку, того сталкера, що обманював, і про те, що його вже прибрали. За це мені також дали досягнення, прямо один за одним. Це було одним із рідкісних, які можна отримати, так як воно дає можливість тримати рівновагу між фракціями. При цьому отримав знижки у торговця та техніка на Янові. Далі я попросив групу Спартака стати на охорону бункера вчених. Це ті хлопці, яким я допомагав відбиватися від бандитів. І коли отримав дуже хороші знижки, купив собі костюм із захистом для походу на Прип'ять. І встиг також покращити його. Ще пройшовся по аномаліях. Артефактів було дуже добротно та щедро. Вже в аномаліях тепер не по 3 артефакти, тепер по 4 арта. До речі, я виконав одне завдання від торговця Сича. Він раніше попросив знайти 3 детектори Велес, ті, що кращі, і занести в бункер вчених віддати техніку. Той мав їх якось там покращити і віддати Бороді. Але тут щось сталося і все пішло не по плану, так як Сич планував ті покращені детектори віддати Бороді, а той сталкерам. З цього ми мали отримувати відсоток за артефакти, знайдені. Та бармен повідомив, що він не на таких умовах домовлявся. Коротше, все закінчилось тим, що мені дали ще один детектор самий кращий, а також завдання на артефакт Компас. Легендарний, унікальний, але я його просто забрав у Ноя. Ну, вірніше, він сам добровільно віддав його. І вручивши компас для Бороди, я отримав чергове досягнення під назвою «Друг сталкерів». На вечір цього дня замітив, що в Сича почав продаватися екзоскелет. Я без вагань забираю його. Тим більше за такі копійки. Пора прийшла. Перейшовши назад на Юпітер, ми разом з командою вирушили до входу в підземелля і успішно спустилися вниз. На початку було кілька мутантів, а потім і отруйний газ. Тут навіть і аномалії були. Та чим глибше ми йшли, тим більше цих потвор вилазило до нас. Я ще й встиг загинути, не зрозумівши взагалі як. А це як? І пізніше ми дійшли до такої величезної місцини, де вже було видно будівлі Прип'яті.
Та не тільки це. Тут вже й монолітовці почали вилазити. З усіх боків. І тим часом потрібно було відчинити прохід далі. А опісля ми доходимо кінця все-таки цього підземелля, де, розбираючись із зомбованими сталкерами, вилізаємо звідти. Всі успішно дійшли, цілі та неушкоджені. А зверху нас уже чекали військові, які випадково патрулювали тут. І ось наш майор Дегтярьов представився. Майор Дегтярьов, СБУ. Команда, звісно, в шоці була з цього. СБУ? Якого дідька? А Золос пішов відразу своїм життям по місту. А головним у військових тут був полковник Ковальський, котрий мені пояснив всю наявну ситуацію та інформацію, яку відомо йому. Коротко кажучи, не цукру в них. Монолітовці постійно їх штурмують, припаси закінчуються, їжі небагато, та ще й бійці пропадають. Він відразу видав нам завдання – дістати якусь невідому зброю у моноліта. Разом з його бійцями потрібно влаштувати засідку на локації під назвою Госпіталь і захопити по можливості цілу гвинтівку. Так як полковник підозрював, що саме з неї збивали гелікоптери, які зазнали аварії. Та тут виявилось, що засідку влаштували саме нам і почали гатити з усіх сторін. Ми якимось чудом відбилися від них, втративши тільки одного бійця. Але гвинтівка, яку я підібрав по завданню, була ушкоджена. І, до речі, з вигляду це та сама легендарна гаус-пушка, хоча всі серії Дегтярьов та інші не знають за неї. І коли ми вернулися з командою на базу, то я замітив, що до нас прийшов Гарик, той сталкер, якому ми допомагали в бункеру вчених, на виконання завдання. І він, окрім того, що подякував мене дуже класним артефактом, розповів, що тепер працює провідником і може спокійно провести мене назад на Юпітер. А ми стільки то страждали в тій підземці. Повідомив всю інформацію полковнику, а він в свою чергу попросив розібратися зі зброєю і віднести якомусь хорошому техніку. Думаю, кардан за пару бутилок зробить з цієї пушки справжню гаус-ракету. Я вже хотів забиратися звідси, та на одну з груп військових хтось напав. І звісно ж, хто, як не майор Дегтярьов, має це перевірити. Зрозуміло було, що від тої групи мало що залишиться, хіба що весь хабар мені. Та слід мене привів в якийсь магазин книг, де було невеличке скупчення моноліту. А також дорогою мені на підмогу прийшли мої братки. І тут ми виявили, що монолітовці поклонялися якомусь скупченню брухту. І не зрозуміло, що то було. Далі, блукаючи неподалік, я знайшов артефакт прямо в якійсь будівлі. Тут навіть аномалій толкових не було. А ще вирішив пройтися прекрасними вулицями Прип'яті, наскільки це було безпечно. Знайшов останні інструменти для техніка, завдяки якому я зміг би покращити максимально своє екіпірування. І ці неймовірні аномалії я теж не пропускав. Опа, нижче. Згодом вернувся до військових та з провідником рушив на Скадовськ. Перш за все заробив трохи грошей на артефактах та різного луту. А далі віддав техніку, інструменти, останні, та й покращував все, що мені подобалось. Карбовиців було вдосталь. І в цю ж мить я хотів поремонтувати цю невідому зброю для нас. Та кардан, як побачив це, то аж впав в алкогольну сплячку. І прийшлось чекати, поки він прийде в себе. Побродив трохи околицями, і ось воно прокинулося. Виявляється, він колись над цією зброєю працював в одній з лабораторій у зоні. Та щоб полагодити це діло, потрібна якась схема, яка була саме в тій лабрі. Вона, до речі, знаходилась на цій локації, і завдяки ключу, який мені видав кардан, я увійшов туди. Всередині було повно зомбованих сталкерів. А також в кінці чекав мене жирнющий сюрприз. Я вже й забув, що такий мутант існує. Подолавши його, дістаюся кінцевої кімнати, де був великий зразок гаус-пушки, яка з вигляду могла пів землі знести. Забираю схему, але окрім неї знайшов якусь інформацію про лабораторію X8. Це, здається, та ж сама, яка знаходиться десь на Прип'яті, і яку добре шукали найманці. Я, до речі, ключ забрав для входу туди. Прийшов до техніка і відремонтував цю гармату. Ще він міг робити окремо патрони до неї за невеличку платню. До речі, після цього кардан вирішив зав'язати з алкоголем. До чого довела гаузка його. Вже на Прип'яті я повідомив полковнику, що завдання виконано, і те, що більшість гелікоптерів зазнали аварії не через зброю. І він сказав, що це заганяє нас у тупик. Ніякої евакуації тоді не буде, поки не вияснимо причину падіння. Я тим часом пішов по ще одне завдання – врятувати вартового, та трохи не вийшло. Його вже встиг взяти під контроль цей москвправ. Заліз в одну з цікавих аномалій неподалік того місця, дістав арт дорогоцінний і пішов далі досліджувати територію. В місцині, яка колись була школою, я зустрів Зулоса, де врятував його від навали снорків. І провів все ж таки до табору військових. За це він мені віддав свою власну зброю – кулемет зі збільшеною ємкістю патронів.
Потім дорога мене привела до двох будівель, які були з'єднані деревом. На верхньому поверсі, до якого було тяжко потрапити, я забираю артефакт рідкісний та схованку ще з одним кулеметом. Поруч того місця було ще аномальне поле, прямо в будинку, де я забираю останній арт, який мені відомо. Видали цікаве досягнення за це. Тут же на другому поверсі мешкав бюрер, який, видно, не любив гостей. Та завдяки гаусті битва була епічно швидкою. Ха-ха. Він, між іншим, тут сховок обороняв з інструментами для техніка на Янові. Знову просто посеред локації знаходжу артефакт, без присутніх поруч аномалій. А тут і химера була, яка, видно, прийшла по мою тушку. Я надіюсь, вона сюди не з... В таборі військових мене на вході степанув Гарик і повідомив, що його заставили найманці провести сюди до Прип'яті. Але йому вдалося якось вирватись. А також те, що вони мають скоро зібратися на якусь зустріч. І вже сам полковник говорить нам, що цю зустріч ми маємо організувати максимально гостинно. Гостинність – це наше все. Дочекався, поки народ збереться, я виявив цілі і знищив самі головні з них. Хотілося б всіх прибрати, але один так рвонув, що наздогнати вже не встигав. В одного трупа з костюма вченого забрав ще ключ-карту до лабораторії. Повідомив про виконане полковника і пішов на локацію Юпітер, аби довиконати залишки квестів. Видно, з кожним днем Янів стає популярним місцем. Майже 50 тіл. І сісти нема де, і пукнуть страшно. Віддав Азоту останні інструменти і пішов проходити цікавий квест на пошук легендарної оази. Саме те місце, де заліковуються різні болячки та стачки. Місцину то я відразу знайшов, але потрапити було нелегко, так як прохід був якимось аномально унікальним. Мене постійно телепортувало в одну і ту ж точку. Все, телепортнуло. Та щоб дійти цієї оази, потрібно шукати прохід між цими балками. Але я, походу, ще той чорт везучий. 2 проходи виявив, а на інші просто рандомно залетів. Знайшов! І ось це легендарне місце. Виглядало не дуже презентабельно, втім рани дійсно загоювались. Забрав звідси шматок якогось артефакту і пішов заносити вченим. Арт був дуже унікальним, але залишати я його не хотів, так як по розповідям сталкерів, якщо буду ходити з ним постійно, то мене будуть переслідувати вся нечисть зони. Мало в це вірилось, але завдання потрібно закрити перед фіналом. Виявив одну цікаву точку з безпілотним апаратом, де з цього, завдяки техніку Азоту, розшифрував ще один сховок стрільця, яких загалом було 3, але 2 з них я ще раніше забрав. Пізніше повернувся знову на Затон, наостанок вирішив пройтися аномаліями. Подобається мені дуже пошук артефактів, особливо коли їх там немало. 5 артефактів в одній аномальній зоні. Далі у спритника викупив все можливе, що було. В нього жодного товару не залишилося. Забезпечив його матеріально повністю. Думаю, так він і дожив до Сталкера 2. Це, дивися, нічого немає. Згодом мій шлях сталкерський привів мене знову до Прип'яті, де я наважився все-таки спуститися в ту лабораторію, яка знаходилась в одному з центральних будинків цього міста. Та аби відчинити вхід, потрібно спочатку запустити ліфт за допомогою генератора, котрий знаходився на самому верхньому поверсі. Містину охороняли і зомбарі, і моноліт. А ще на цьому даху була аномалія, котру я успішно залутав на цукерки. Початок лабораторії зустрів мене кількома ходами в різні сторони. На щастя, тут були вказівки, спеціально для таких, як я. Аби не заблукати, знайшов якусь кладовку з припасами, де в мене вже був ключ від цих дверей. Глянь, скільки всього. Далі пішов у першу кімнату під назвою столова. Та походу столова не для мене, а для снорків голодних. А ще через пару кроків зловив типу скримера. Почувши якийсь плач за дверями, я подумав вже, що це якийсь новий мутант. Я не буду відкривати. Виявилось бюрер, який бажав мене в холодильник запакувати. Опа! Опа, бюрер виліз. Холодильником кидається. Відразу до рук взяв гаус-пушку, яка миттєво поклала спати цього карлика. Потім спустився нижче, де мене в кожній кімнаті допікав полтергейст різним брухтом. Я в моменті навіть потрапив в якусь потаємну кімнату. Єдине, що тут було, це тушкани і горілка. Комбінація дивна, а закуска не дуже апетитна. І зрештою знайшов на одному з верхніх ярусів цього полтера. Іди сюди, паскуда. Далі шлях мене привів в сам центр лабораторії, де проводились експерименти різні, а саме на контролі людей, завдяки цій легендарній установці. Думаю, кожен сталкер з нею ознайомлений, а дехто навіть спробував на собі. Я, між іншим, тут не просто так бігаю, а забираю різні документи для доказу того, що тут відбувалось. Все, що мені трапляється під руку, явно зацікавить керівництво Дегтярьова. Мутантів тут дійсно повно було, особливо з телекінезом. А вже на виході звідси чекав навіть контролер. Тільки от гауску він не передбачив. Документи я зібрав всі, що були, а також кілька припасів, та й виліз з лабораторії.
Коли я вернувся на базу, полковник попросив виконати одне доручення на усунення радіоперешкод, аби мати змогу зв'язатися з центром. Місце було в колишньому дитсадку, де для входу мені дали спеціальний ключ. А самі перешкоди створювала така ж сама конструкція моноліта, де я всередині виявив якусь незвичайну річ. Встиг також врятувати одного з військових, який не пам'ятає, як сюди потрапив. Вернулись на базу, але тут знову проблема. Ми виявили, що до нас хтось наближався. І вже готові зустріти монолітовців, заходить легендарний сталкер на ім'я Стрілець, який з радістю вирішив чимось поділитися з нами всією інформацією. А саме те, що гелікоптери ніхто не збивав, а вони попросту потрапили до аномалій, яких в небі не менше, ніж на землі. І з кожним викидом міняли своє розташування. А наші військові про це чують вперше. І тепер завдання було таким: після викиду вони мають просканувати місцевість, і вже після цього викликати евакуаційні гелікоптери. Нам не прийшлось довго чекати, викид відразу почався, а після нього ми змогли зрештою зв'язатися з начальством і розповісти все відоме. І я в моменті зміг віддати стрільцю всі його записки. Далі командування нам повідомило, що зараз до нас будуть відправляти гелікоптери, і щоб ми були до цього готові. Але сама евакуація буде на ділянці неподалік кінотеатру, а це значить, що нам потрібно ще туди дійти. Бажано, щоб всі вижили, особливо полковник та стрілець. На дворі вирувала ніч, для нас це не дуже було плюс, так як на шляху було купа зомбованих та мутантів, які спокійно в темряві могли нападати. На якийсь момент прийшлося ще й рятувати одного з наших, так як потрапили на якесь псі-поле. І ось фінал уже близько. Я, здається, перевірив і був впевнений, що сюди дісталися всі живими, не тільки головні персонажі. Нас тут очікували всі монолітовці, напевно, що з усієї зони були, і снайпери на вишках, і навіть в екзоскелетах. Та все вийшло, на щастя, всі вижили. Єс! Мені ще запропонували залишитися у зоні, але такий хороший кінець я не міг пропустити. Нам показали титри, що далі сталося. А саме те, що Дегтярьов вирішив продовжити свою діяльність у зоні, ставши постійним спостерігачем від Служби безпеки. Також всі знайдені нами документи успішно передали керівництву. Ще тут був катер з гаус-пушкою, її хотіли випустити в масове виробництво, але через вартість боєприпасів відмовились від тої думки. Потім розповіли, що відбулося на Скадовську. Борода зайняв повністю табір, а Султан з бандитами полишили судно. Тепер ситуація на Янові, а саме те, що між Волею та Долгом запанувало перемир'я. І в більшості бійці почали переходити до вільних сталкерів. В бункері вчених все ідеально. Герман з Озьорським успішно створили кілька унікальних пристроїв та лікарських препаратів. Все ж завдяки кому? Правильно. Пізніше розповіли навіть про Прип'ять, а саме те, що туди почали частіше навідуватись сталкери, незважаючи на небезпеку від мутантів та моноліту. Також про Оазу пару слів, що після Дегтярьова туди змогли таки хтось дістатися, а найманців в зоні тільки й більшало. Повідомили, що сталося із Зулусом та Вано. Із цікавого, це те, що в зоні з'явилася нова група сталкерів – колишні монолітовці, а лідер на ім'я Бродяга. А саме головне, що мене цікавило, це те, що сталося з Карданом. Він перебрався на Янів і разом з техніком Азотом створили свою майстерню. Окремо від цього була інформація про стрільця і те, що завдяки йому був створений науково-дослідницький інститут. Ось і все, друзі. Кінець. Для мене це було щось ніби з нового, хоча цю гру я проходив раніше і не раз. Дякую вам, що переглянули це відео. Якщо сподобалось, то обов'язково тисни лайк під ним. А також поділіться вашою думкою в коментарях на рахунок цієї гри. З вами був Башкет. Щастя, здоров'я!